Служба безпеки України встановила зрадників, які причетні до незаконного вивезення 650 тисяч тонн українського зерна вартістю понад 200 мільйонів доларів США з тимчасово окупованих територій півдня нашої держави. Як повідомляє СБУ у Фейсбуці, українська спецслужба встановила весь ланцюжок причетних, починаючи від зрадників, які підписали дозволи на вивезення зерна, і закінчуючи усіма членами екіпажу 10 суден Росії, на яких транспортують награбоване. Так, СБУ задокументувала злочинну діяльність і вже повідомила про підозру деяким фігурантам. Євгену Балицькому, очільнику російської окупаційної адміністрації на захопленій частині Запорізької області. Олександру Сауленку, самопроголошеному виконувачу обов'язків мера міста Бердянськ. А також Володимиру Стельмаченку, директору Бердянського морського порту. Їм оголошено про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу України. СБУ встановила, що колаборант Балицький видав розпорядження, на підставі якого на окупованих територіях було введено тимчасову окупаційну адміністрацію. У результаті цього псевдопідприємству «Державний зерновий оператор» було незаконно передано майно 7 агропромислових комплексів і зернових терміналів на території Запорізької області. Крім того, псевдомер Сауленко спільно із директором Бердянського морського торговельного порту Стельмаченком забезпечили вилучення зерна зі складів та завантаження його на морське судно «Жільбек Жалі» під прапортом РФ. Також оперативниками задокументовано вивезення морським транспортом викрадених з тимчасово окупованих територій Херсонської та Запорізької областей українських зернових через морські порти і термінали, які розташовані на тимчасово окупованій території Криму. До вказаної протиправної діяльності російською стороною залучені морські судна під прапорами РФ та Сирії. Як повідомляє СБУ, незаконному відвантаженню викраденої пшениці вдалося запобігти. Зокрема, на вказані судна та зернову продукцію, яка ними транспортується, українським судом накладено арешт. Також Туреччина, Єгипет та Ліван відмовились та відмовляються приймати та розвантажувати вказані морські судна.